Для тих, хто будує пасивної будинки, активної будинки або по системі ЕНЛАБ цей будинок розрив шаблонів. Але насправді цей будинок буде потребувати дуже маленької кількості енергії. так що… То чому? Тому що він гарно утеплений. Тут 200 міліметрів ефективного утеплювача, продумані всі теплі вузли, зроблена примусова вентиляція з рекуперацією, тобто він потребує маленької енергії, але у цього будинку є ще одна дуже класна перевага, на відміну від сучасних технологій будівництва. Так, він інерційний, і він інерційний не лише по теплу, але і по волозі. Тобто, що це означає? Це означає, що завдяки масивним конструкціям, котрі знаходяться в гарному утепленні, в гарному контурі утепленні, він енергонезалежний. Тобто, якщо навіть ми приберемо зовнішню енергію, електроенергію, любу сонячну або з ваших стовпів цей будинок на протязі декількох днів буде тримати тепло, і так як тут запроєктована не лише штучна примусова вентиляція, але і природня вентиляція, так як в будинку присутній камін для опалення, то, звісно, в цьому будинку можна знаходитись доволі довго і комфортно, поки не буде вирішена проблема з зовнішньою енергією. Так, і не буде потребувати великої потужності генератору або ще чогось. Саме такі будинки і можна назвати інерційними. Вони повністю задовольняють сучасним нормам енергозбереженню, вони доволі теплі, з гарним склінням, з гарними вікнами, зважаючи на велику їх площу. Але саме така конструкція. Дозволяє нам зробити будинок більш енергонезалежним від зовнішніх мереж. Ну і так, як ви бачите, що запроєктований стрічковий фундамент і плітний фундамент в зоні басейну, незалежний від будинку, всього, тобто будинок максимально раціоналізувався для будівництва. Тому це сучасний будинок по сучасним технологіям, котрий повністю задовольняє сучасним нормативам по будівництву.